Совська балка – це новий заповідник в межах Києва. Тут 37 гектарів лісів, ставків і житлових комплексів. Урочище Совська балка – це, по суті, останній великий зелений масив Солом'янського району столиці. Його родзинка – це каскад совських ставків, навколо яких зеленіють залишки листяного гаю і ярів. Решту урочища заполонили шикарні котеджі та багатоповерхівки. Колись тут було створено Совський парк, який займає частину урочища, але від вирубки лісу і масової забудови це не захистило. За мерства Черновецького міська влада розпорядилася вирубати тут 2500 дерев, начебто для прокладання дороги для кращого сполучення з аеропортом Київ, який знаходиться поруч. Але замість дороги тут є розбита вщент ґрунтовка і нові багатоповерхівки. Тим часом місцеві активісти висаджували все нові і нові дерева у намаганні захистити рідну флору і фауну, водоплавних і хижих птахів, що полюють і гніздяться навколо цих водойм. А от ондатр, що водилися тут, захистити не встигли. Тут великі ставки. Місцеві кажуть, тут багато різної риби. А от відпочивати тут в лісі, можна сказати, може бути небезпечно. Гори сміття. І можна напоротися невідомо на що. Цей ставок найбільший, його дуже люблять рибалки. І все ж є шанс вберегти рештки урочища. Днями Київрада вирішила створити у столиці нові ландшафтні заказники місцевого значення. Серед них Теснянські і Троєщинські луки на території Теснянського району, Конча Заспа на острові Жуків, Багринова гора та урочище Церковщина у Голосіївському районі, долина річки Коноплянка у Подільському районі і Совська балка – це 37 з лишком гектарів між вулицями Колоскова та Петра Радченка.